повідомив Йосип. Бартош зазначив, що за 2 місяці послаблення карантину працівникам вдалося заощадити певні кошти за рахунок екскурсій в замку, які відбувалися впродовж зимового туристичного сезону на Закарпатті. Зараз же протягом місяця відвідування замку заборонене, туристів ми не маємо взагалі, тож не можемо забезпечити життя замку, змогу на себе заробляти. Тут дійсно треба долучитися до того, щоб саме підтримати в такій ситуації